Випивка і закуска до неї. Такий нехитрий набір приваблював сюди особливий контингент. На лівобережжі Дніпра вулиця Артеківська, 14. Саме ця наливайка неабияк псує життя тамтешнім жителям. За словами місцевих, відвідувачі генделоку влаштували тут справжній смітник. А п'яні розбірки – це вже їхня щоденна норма. Алкашня, яка тут знаходиться, вона у нас во дворі, на дитячій площадці. Вони там і сплять, і курять. И бухают, как говорится, целые компании. У меня под окнами, у меня вот на первом этаже квартира, у меня под окнами я сижу, кушаю в кухне. Они просто стоят и в туалет ходят, и гадят, и харкаются, и что хочешь. Это ужасно. Продавчині із сусіднього м'ясного кіоску розповідає, одного разу відвідувачі наливайки влаштували таку бійку, що ледь не розбили вітрину її магазину. За словами Ірини, люди вже навмисно оминають цей квартал, бо просто бояться тут ходити. Драки устраивають, аж двері виривають самі у себе в этом генделике. Ну а во-вторых, та вообще это просто все неприятно. Мати слушать їхні, там усядуться і починається. На скарги мешканців відреагували у міськраді, разом з муніципалами приїхала і поліція. Під час перевірки вилучили нелегальні тютюн та алкоголь. Виїхали на місце, виявили дійсно, що тут відбувається торгівля спиртними напоями. На розлив, без ліцензії, бачите, скільки. Викликали працівників поліції, які зафіксували факт адміністративного правопорушення. За незаконну торгівлю на власників склали протокол, а от чи зачинять саму наливайку, тепер залежить від рішення суду. Марко Ручка, Олександр Коваленко, новини 11 каналу.